Вітаю вас, це Тернопільський телевізійний проект «Кажи прямо в очі». Розпочинаю з новини номер один. Міський голова Тернополя Сергій Надал повідомив про це на своїй сторінці у Фейсбуці. На жаль, захворів на клятий COVID-19. І ви знаєте, у нас сьогодні, дай Боже йому здоров'я, нехай виздоровлює, але у нас сьогодні теж трапився форс-мажор, пов'язаний саме з коронавірусом. Кажу, на жаль, тому що мало бути тут двоє учасників. Вчора ми стартанули, були Михайло Головко і Ігор Побер. І мав бути сьогодні другий учасник, але буде тільки один, тому що цей другий, прізвище називати не стану, теж зліг сьогодні з підозрою на COVID-19. І тому сьогодні прямо в очі і глядачам, і мені як ведучому, буде говорити тільки один учасник. Це прямий ефір, тут відмінити ми нічого не можемо. Богдан Яциковський, голова обласної тернопільської організації Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю вас, Богдане. Вітаю вас, пане. Ви себе комфортно один почуваєте в студії? Я себе комфортно почуваю будь-де. Я вам тоді пропоную таку річ. Ви мене сприймайте, враховуючи нинішню ситуацію, як не як ведучого, а як іншого учасника програми, якому теж можна казати прямо в очі те, що ви захочете. Значить, Богдан Яциковський, Радикальна партія, і другий учасник Сергій Сінкевич, безпартійний. Я надію, що після нашої програми ви вступите в Радикальну партію. Ну, це оптимістичний ваш прогноз. Подивимось. І зразу переходимо до першого запитання. Ви знаєте, я, мабуть, не знаю інших політиків, депутатів обласної ради, які так жорстко критикували би голову обласної державної адміністрації Володимира Труша. Теж захворів, нехай Бог дасть йому здоров'я, і все буде у нього добре, але зараз ми говоримо про політику. І останнім часом в мене складається враження, що ви з Володимиром Трушем замирились, домовились, я не чую критики. Може, я помиляюсь. Кажіть прямо в очі. Пане Сергію, в першу чергу я бажаю одужання і міському голові, і всім, хто захворів. Дійсно, серйозна хвороба, яку треба, від якої треба берегтися. Друге, користуючи нагоду, сьогодні День знань. Я вітаю всіх з початку навчального року. Нехай ці всі зарази відійдуть, і діти будуть здорові, і ми всі будемо здорові, і будемо готуватися до якихось проривів в економічній сфері. Щодо вашого запитання, значить, відповідаю чітко. Мене не цікавить Труш, мене не цікавить Сопель, мене не цікавить прізвище голови обласної державної адміністрації. Мене цікавить, що він робить на тій посаді. Тобто вас цікава посада голови обласної державної адміністрації? Не займається цинізмом, брехнею, не займається популізмом так званим. І використовуючи чи іншими моментами, про які має слідство говорити, використовуючи своє службове становище. А ми про ці факти говоримо. І ви кажете, в мене критика, і я критикую посаду голови облдержадміністрації за його вчинки. Тому що, вибачте, коли ми говорили про можливий спалах коронавірусу в Почаєві, є купа моїх звернень на Фейсбуці, в засобах масової інформації, я йому на сесії обласної ради кажу, заяви Додона президента, ну якщо для тебе заяви президента іншої держави – це пустослів'я, ну мені прикро за такого очільника, який не має абсолютно ніякого відношення до Тернопільської області, це перше тільки то, що попрацював тут. Він мені відповідає, ну, парашутист, я правильно абсолютно кажу, парашутист. І не тільки він, а вся команда парашутист, які поприходили і абсолютно, ну розумієте, для нього, ну перше, допустив спалах коронавірусу, і богослужіння були мої звернення, не забезпечив. Нас все під контролем. Ви маєте на увазі, що спалах коронавірусу допустив Володимир Труш? Я вважаю, що він мав здійснити всі заходи тоді, коли була гаряча точка. Ми їх попереджали. Він до того відносився халатно, а вже коли пішли перші смертні, коли ми бачили Почаївську лавру, спалаху, тоді вони почали бити набат. А до того ніяких дій не було. Тобто, якщо моє звернення було від 23 березня, вони зарухались близько через місяць часу. Але справа, Богдане, справа ж не тільки в хворобі, дивіться, в коронавірусі. Та при чому тут хвороба? Ми можемо навести приклад Києво-Печерської лаври. Коли зупинили богослужіння, коли взяли на ізоляцію, коли провели відповідні дезінфікуючі речі. Ці речі має забезпечувати влада. Коли я казав, що потрібно розглянути питання і ввести надзвичайний стан, тому що звіти
Дуже багато, бо є інформація. Розходиться, так, да, я розумію. Про це ми розуміємо. У нас все під контролем, так далі. Ну, давайте повернемось до другої частини запитання. Давайте, я хочу договорити. Да, ви ласка, кажете, що чи я не критикую. Мені є чим критикувати. Я говорю про, наприклад, я не буду говорити про інфекційну лікарню, яку він обіцявся і клявся, бив себе в груди, що буде створено. От, вже 30 мільйонів виділено. Де та лікарня? Я не говорю про інші чинники. Ну, вони ж ходили там в масках всі. Ходили в масках, я не говорю. Далі говоримо. От я зараз тримаю рішення Тернопільської обласної ради про зміни до бюджету, які ми вносили, 1662, де виділили 52 мільйони гривень. І що ви думаєте? Це вже друге рішення. Тому що Володимир Труш в особі голови обласної державної адміністрації подає на обласну раду в суд. Це ж як треба не любити Тернопільську область. Ну, виходить, що медиків, він подає в суд на всіх депутатів. На всіх депутатів. Ну, ви прекрасно. Знаєте, ну, я завжди, моя рука протягнута, тому що я працював не з одним губернатором. Я не працював, як і в іпостасі, і депутата обласної ради, і працював, коли був в органах виконавчої влади. Я знаю, що це за посада. Але я розумію, яка відповідальність лежить. І, вибачте, не трушу вирішувати, які повноваження має мати обласна рада, де її місце. Це є закони, це є законодавство. І ми виходимо з того. Вибачте, я вам докажу. 52 мільйони гривень. Але давайте гривень. Не будемо будувати програму тільки на Трушу, тому що є не ще багато запитань. Не програму запитань, на Трушу. Да. Я говорю, от 52 мільйони гривень. Сьогодні обласна державна адміністрація подала в суд на обласну раду. Бачимо, 400 тисяч гривень. Так, зависло на медичне забезпечення хворих, які перенесли трансплантацію органів нирок і серця. Вони можуть почекати. Можуть почекати, якщо вважає. Далі. На заправку, перезарядку гамма-терапевтичного апарату Теребалт. 4 мільйони гривень. Це онкологічний. Вони можуть чекати? Ті ні, люди? Вони не можуть чекати. Дальше. Я так вважаю, вони і не можуть дітям, чекати. Дітям от, на харчування, підприємство «Спеціалізований будинок дитини». Вибачте, брамітоп для лікування дітей хворих на муковісцидоз. І так далі, і так далі. Скажіть, вони, будь ласка, чому? А для чого їм це? Вони самі залягли там в університетській лікарні, їм там добре, все нормально, все комфортно, ними займаються. Там, хай все я не бажаю їм зла, я бажаю їм виздоровити і повернутися до справ Тернопільської області і займатися безпосередньо справами Тернопільщини. Я вас хочу запитати і про іншого керівника нашої області. Не секрет, ну принаймні, якщо це неправда, то ви можете про це сказати мені прямо в очі. Але, на мій погляд, не секрет у Тернополі те, що ви маєте певні дружні стосунки з головою Тернопільської обласної ради Віктором Овчаруком, який є представником іншої політичної сили. Ми про це знаємо. Так мені цікаво, якщо це правда, то ці дружні стосунки, вони побудовані десь на політичному ґрунті, чи це просто людські стосунки Яциковського і Овчарука? Значить, я відповідаю на ваше запитання. Дякую, слушне запитання. Я надзвичайно поважаю Віктора Овчарука. Це є порядна людина, і це той фактор, коли в політиці не все так брудно і не все так грязно. Хоча, якщо ви подивитесь мої виступи на сесії обласної ради, і Віктор Вікторович підавався дуже жорсткій критиці. Та я їх практично всі ці виступи ваші і бачу. Критиці. Тому що, коли вони представляли оцю владу, попередню владу Порошенка, то їх було за що бити. Ми це критикували і говорили за недолугу реформу Супрун, яка хотіла позакривати всі заклади лікарняні, бо бачите, не треба лікаря. Поки грім не вдарив з ясного неба, зрозуміли, що треба медикам підтримку дати. Богдан, знаєте, так, я знаю, ви критикували сьогодні жорстко Віктора Овчарука, але одну секунду, дивіться, ми знаємо, як відбувається в Києві. Вони чубляться на прямих ефірах, один одного там розмазують просто по студії, а після цього спокійно йдуть в ресторан і п'ють по 100 грам. Знаєте, що ми говоримо правда в очі, чому мені подобається, імпонує ваша назва програми? Тому що я по своїй суті є людина, яка любить говорити правду в очі. За це неодноразово потерпаю. І коли є за що критикувати, можемо сидіти, можемо пити чай, каву, можемо випити пиво. Але це коли ми заходимо в сесійну залу, я є представник тої політичної сили, яка мене обрала, делегувала мені повноваження, ребята, якщо ви сьогодні займаєтесь чимось, до мене жоден голова адміністрації, ні Труш, ні Сопель, вони нічого на мене не могли знайти. Знаєте чому? Тому що я не заробляю. Може вони погано шукали? Не знаю, вони шукають зараз це все, як кажуть, відкрито, мої декларації і так далі. Я нічого нікого не вкрав,
ні в кого нічого не беру, і я йду і працюю людям. І сьогодні мені є чим йти в кожне село, яке мене обрало депутатом, і не тільки, тому що ми багато зробили. І повірте, і Віктор Вікторович Овчарук, який є сьогодні головою обласної ради, він сьогодні займає державницьку позицію. Тому що коли вони були при владі, вони себе зовсім по-іншому вели. Коли ситуація змінилася, і ми говоримо, хлопці, ми програли один бій. Ми програли бій президентські вибори, ми програли другий бій парламентські вибори. Зараз йде надзвичайно важливий бій, тому що, щоб легалізувати ці всі свої наміри, я говорю про, наприклад, продаж землі. Ми говорили, і Ляшко казав, що не можна продавати землю, бо це буде капець. Так, вибачте за такий сленг. Бачимо? До нормально? Чого? Ні, ну в даній ситуації прекрасне слово. А тепер третій удар, місцеві вибори, вони йдуть трьома колонами. Ми розуміємо, я не буду називати, які колони всі бачать, борди висять і так далі. Для того, щоб вже взяти громади і довести вже до логічного закінчення, наприклад, продаж української землі. І коли сьогодні Віктор Вікторович займає і Овчарук, і частина, я кажу частина, бо вже фракція фактично розпалася, і про це треба говорити. Коли радикальна партія трималася і тримається купи, то ми бачимо, як фракція боку Петра Порошенка і не має розсипалася. Але Віктор Вікторович займає державницьку позицію в частині підтримки медиків, в частині того, щоб опозиційні сили ми сьогодні об'єднувалися. Вибачте, Богдан, як ми можемо йти Богдан, сьогодні на вибори, щоб ми не будемо об'єднувати? Я хочу одну ремарку зробити. 5 вересня, тобто початок офіційної виборчої кампанії, ще не настало. Тому давайте не будемо хвалити Віктора Овчарука, робити йому політичний піар. Я нікого не хвалю. І в мене прекрасні відносини із свободівцями. В мене прекрасні відносини з іншими політичними силами, які представлені в Верховній Раді. Закриваємо цю тему. Але я просто говорю, ви задали мені питання, я вам відповідаю. Да. Дякую. Да. Ну, ви згадали про Олега Ляшка, тому я сформулюю наступне запитання таким чином. Ну, практично всю Україну, а враховуючи інтернет-можливості, то і весь світ, облетіла фотографія, де Олег Ляшко з Юлією Тимошенко мирно п'ють чай, про щось там бесідують. Ну, а ми знаємо, що Ляшко в свій час жорстко критикував і Батьківщину, і лідерку цієї партії. Можливо, ви знаєте, про що вони говорили? Це перше запитання. І друге запитання – чи не навіює це думку про те, що, ймовірно, можуть об'єднатися Батьківщина і Радикальна партія, бо ви не потрапили, наприклад, до парламенту, і це було би, очевидно, ну, дивіться, і корисно для радикалів? Дякую за запитання. Починаю відповідати поступово. Те, що Юлія Володимирівна підтримала Олега Ляшка на виборах по 2008 році, це зроблено було не тому, що вона хотіла підтримати Ляшка, а тому, що ми розуміємо, бачимо соціологію, будь-яку соціологію, яку робить, що Ляшко перемагає там в одні ворота. Тобто там немає. Найближчий опонент, якого виставили там «Слуги народу», оце на з'їзді, він бере лише 6%. 6,4 чи в межах фактично похибки. Ляшка сьогодні від 51 до 60%. Так? Тому Юлія Володимирівна розуміє ці всі тенденції. Юлія Володимирівна розуміє, що опозиція сьогодні беззуба в Верховній Раді. Тому що нема Ляшка. У нас була фракція 20 чоловік, ми не дали, не допустили продаж української землі. Ляшко не допустив. Хай що там не говорили, і Порошенко хотів, і домовлялися, ми не допустили. Ми не допустили введення надзвичайного стану. Це було таке. А сьогодні опозиція, маючи 100 з чимось стиків, 130, вони нічого не роблять, не можуть заблокувати трибуни. Кричать, газ, ну, тобто, немає ніякої дії, яка може. Тому ми розуміємо, що Верховна Рада без Ляшка сьогодні – це як село без церкви. І Юлія Володимирівна розуміє, що їй треба політично, бо вік вже підпирає, що Ляшко – це як би не був молодий політик. Може, він вже в політиці давно, але він за віком молодий. І на нього є великий потенціал. Тому і факт такий, що сьогодні опозиція повинна об'єднуватися, як це робили в 2012 році, як це робили в четвертому році, четвертому. Так далі. Розумієте? Тому що ми всі разом маємо відстоювати українські цінності. Я зрозумів. Зараз я хочу перейти до справ місцевих, але перш ніж перейти до справ місцевих, я хочу поставити вам несподіване, ну, я би сказав, міжнародне запитання, тому що ваша думка як місцевого політика, вона теж важлива для людей. Що ви думаєте з цього приводу? Так от, якби ви гіпотетично допускаємо, що ви якийсь білоруський радикал, представник якоїсь радикальної білоруської сили, ви підтримали би зараз протестуючих в Білорусі?
Я би хотів, коротко. Дивіться, я не хочу зараз коментувати ті речі зі сторони політика, але як громадян України я можу сказати, тому що питання дуже дискусійне. Розумієте, тут відбувся провал між поколіннями, як на мене, між старшим поколінням, яке росло і фактично має якусь стабільність. Давайте говорити людям правду в очі. Давайте. В Білорусі є стабільність. В Білорусі техніка білоруська, сільськогосподарська сьогодні заполоняє ринки не тільки України. Продукція не тільки заполоняє країни. Зарплати, до речі, там вищі точно. Пенсії, там є стабільність. Дороги краще. Дороги, там дійсно рівень життя набагато вищий, на жаль, чим в Україні. Але є інша сторона медалі. Узурпатор, ну, узурпував владу чоловік, розумієте, 26 років. Узурпував. Раз. Але друге, коли йому задають питання, чому ви не хочете розвивати білоруську мову? Наприклад, як українець, я розумію, що мова – це фундамент нації. Без мови ми не можемо нікуди рухатись. Якщо ми хочемо сильну, багату, процвітаючу, розвинену країну отримати, то ми маємо розуміти, що ця країна має будуватись на основних засадах, мовних засадах, традиційних засадах. І я, наприклад, його не поділяю. Я не поділяю його співпраці з Росією. І багато таких чинників. Тому хай білоруський народ сам розбирається. Тенденції можуть бути різні. Але для мене важливо, щоб оті рухи в нашій сусідній державі, вони не перекинулися поганим чином на Україну. Переходимо до справ місцевих. Знаєте, по аналогії з однією гумористичною програмою, я би сказав так, тернопільські радикали настільки суворі, що хотіли навіть демонтувати пам'ятник Пушкіну. Ви пам'ятаєте цю ініціативу, якщо я не помиляюсь, вашого однопартійця Тараса Серетного, я її теж критикував, цю позицію. Були різні думки з цього приводу. Ви не полишили цієї ідеї демонтувати пам'ятник Пушкіну? По-перше, я вважаю, як ви відкриєте Вікіпедію, відкриєте Пушкін і забити, що Яциковський і Пушкін виступав ініціативою. Тому що це наша спільна була ініціатива радикальної партії. Перше. Ви добре сказали, забийте в пошуку Яциковський Пушкін, так, і вам видасть інформацію. Тому прекрасно. Ми ініціювали. Я свій час зареєстрував звернення. Петицію. Ми писали, як Тарас, як депутат міської ради, озвучував це звернення на сесії міської ради. Мені просто не зрозуміло, чому сьогодні, скажімо так, людина, яка не має відношення до Тернополя апріорі, стоїть в центрі міста Тернополя. Ми не говоримо про його досягнення, але ми розуміємо, що він в своїх поемах принижував Україну. Це був царський трубадур, який виконував чітко постанови царя і постанови його вельмож. Тому я вважаю, ми можемо переформулювати дане твердження. Якщо ми будуємо українську мову, якщо ми будуємо Україну таку, про яку мріяли наші герої, патріоти, і Тернопільщина, зокрема Тернопіль, це патріотичне місто, так давайте ми будемо возвеличувати і вихваляти наших великих поетів, письменників, діячів. І коли ми говоримо, що навіть в Тернополі немає пам'ятника Лесі Українки, мене це болить. Так давайте перенесемо його на вулицю Пушкіна, хоча я вірю в те, що ми її перейменуємо в вулицю Пушкіна. Нащо нам вулиця Пушкіна тут? Але є музей, питань нема, хай стоїть, хай красується. Якщо не на вулиці Пушкіна, ну то нема. Проспект В'ячеслава Чорновола, стоїть Пушкіна. Я зрозумів вашу позицію з цього приводу, але ви згадали, я просто чіпляюсь за прізвище. Я думаю, що наша фракція, вибачте, в майбутній міській раді буде це питання ініціювати, тому що... Значить, ви не полишили цієї ідеї, я зрозумів вашу відповідь. Але чіпляючись за прізвище Серетного, я ось про що хочу запитати. Чи мають якийсь ґрунт під собою розмови про те, що деякі нинішні партійці радикальної тернопільської партії, ну, на Тернопільщині, в Тернополі, будуть недопущені з тих чи інших причин до місцевих виборів? І тут, зокрема, питаю, Тарас Серетний, наприклад, буде балотуватися? Тарас Серетний є членом нашої команди. А якісь інші люди є, яких ви не допустите Дивіться, до виборів? Питання буде вирішуватися на обласній конференції. У нас йдуть жорсткі дискусії. Тому що ми поставили питання оновлення команди, зокрема по місту, зокрема в області. У нас будуть йти зовсім такі авторитетні нові люди, обличчя, про яких ви будете скоро знати. Тому стоїть питання, якщо ти член команди і хочеш бути членом команди, то йди до людей,
говори, переконуй, спілкуйся з людьми, доказуй, чим ти є краще. І я вважаю, що за цю каденцію, яку ми пропрацювали, я як в обласній раді, як голова партії Тарас Середний, як депутат міської ради, у мене претензій до його роботи немає. Це молода, енергійна людина, яке має світле мислення, бачення, яке депутатом... Не хваліть аж так надто Середного. А я зараз... думаю, що я своїми хто мене знає, що я завжди говорю правду в очі, що ми говоримо з вами очі в очі, а правим оком дивлюсь на монітор, час непевно спливає. Я вам пропоную, у мене є ще багато запитань, пропоную попрацювати в певному режимі бліц. Тому що, щоб більше інформації дати глядачам. Чому радикальна партія, чому ми не чуємо про якогось ймовірного кандидата на посаду міського голови від радикальної партії? Зовсім не буде? Я хочу вас запевнити, що радикальна партія Олега Ляшка в місті Тернополі буде повноцінно брати участь. У нас є надзвичайно потужний кандидат, якого знають багато хто. І побачите, після обласної конференції, яку ми проведемо, я думаю, місто Тернопіль, тернопіляни будуть мати можливість ознайомитися кандидатом, я вас запевняю. І я надіюсь, що ми зробимо все для того, і щоб наш кандидат дав достойний бій і поборовся за мерське крісло. Вибори міських голів, чи голів ОТГ Кременця, Чорткова, Бережан, чи маєте ви там своїх кандидатів, а якщо не маєте, чи розглядаєте можливість, ймовірно, підтримати якусь гідну людину? Дивіться, я завжди виступав з такою пропозицією. Це формат, який сьогодні він повинен початкуватися. Це продовження ваших слів щодо об'єднання там Юлії Тимошенко з Олегом Ляшком. Це стосується обласного формату, тому що я кажу, що сьогодні опозиційні сили, які представлені в області, мають об'єднуватися. І коли ми маємо сильного кандидата, давайте об'єднуємося навколо нашого сильного кандидата. Якщо у вас є сильний кандидат, я як голова радикальної партії Олега Ляшка в Тернопільській області готовий підтримати даного кандидата для того, щоб ми не допустили реваншу антиукраїнських сил. Тому я готовий до дискусії і сам ініціював і ініціюю неодноразові теми або розмови на цю тематику для того, щоб ми могли виступити єдиним фронтом. Тому що цей бій є надто важливий. Цей бій є надто важливий, як і ви ж бачите, в процесі децентралізації, для того, щоб узаконити ті всі речі, про які я говорив раніше, продаж землі, там, легалізація грального бізнесу і так далі, і тому подібне, що зелена влада сьогодні дозволяє собі робити, то останній бій, битва за українську землю, вона буде, власне, на місцевих виборах. Вчора почув інформацію про те, що, виявляється, партія «Слуга народу» має намір, скажімо так, офіційно це ще не відбулось, має намір висунути на посаду міського голови Одеси, там на противагу Труханову, очевидно, гумориста Олега Філімонова, який колись в білому там шалику, так? Джентльмен-шоу. Так, джентльмен-шоу. Так от цього джентльмена вони планують висунути на посаду міського голови Одеси. Ми знаємо, що... Пан Гевко, ймовірно, теж ходять розмови про те, офіційно не було, можливо, буде претендувати на посаду міського голови Тернополя. Цирк продовжується, вам не смішно? Ви знаєте, мені і з самого початку не було смішно. Ми розуміли, що коли другий тур стояв вибір між одним і іншим, що це є дорога в нікуди. І ми про це говорили, тому що в першому турі люди могли обрати. Ну, коли країна скотилася, пішла не тим шляхом, це вже не смішно. Це вже, знаєте, я кажу, за країну обідно. Тому що ми рухаємося не туди. Труханов, Філімонов, Одеса. Теж якісь представники. Ну, Гевко-Тернопіль, по Львову, і так далі. І це в них тренд продовжується. Але, вибачте, і інші політичні сили десь хочуть підігравати. Так не питання в тому, знаєте, питання в тому, щоб людина була фахова. Коли ми говоримо, наприклад, про президента Рейгана, ми розуміємо, що він попрацював вже в органах влади до того, як йшов президентом. Коли ми говоримо про мера, маємо розуміти, що людина вже працювала чи в системі органів виконавчої влади, чи в органах місцевого самоврядування, чи має досвід відповідний, освіту. Розумієте, це ж не цирк на дроті, прийшов, нажав кнопку і керую. Як це, ви ставитесь... це сотні, тисячі, мільйони людей, долі людей, від яких, які залежать від твого розчерка пера, які залежать від твоєї думки, побудови і так далі. Тут нема права на помилку. Я навіть хотів сформулювати питання,
одним чином, зараз формулюю іншим чином, от відштовхуючись від вашої відповіді. Як ви думаєте, ті люди, які опинились в розформованих районах Тернопільщини, ви розумієте, про що я кажу, чи будуть вони голосувати за тих, хто їх розформував? От так я запитаю. Знаєте, то ми побачимо вже за підсумками голосування. Тому що, як я бачу, я це неодноразово говорю, що в нас політика, на жаль, скотилася вже до того рівня, що коли ти не маєш чим йти до людей, то простіше облити людей, простіше його, на нього поставити якесь тавро і казати, от ти поганий, і так далі, і так далі. Це одна позиція. Тому що я мрію про те, що люди будуть йти кожен на виборах, що хто зробив, і змагатися, про процес змагальності. І друга позиція, яка надзвичайно важлива, вона навіть більш акцентована і більш важливіша, чим перша позиція, те, що люди сьогодні розглядають вибори як процес заробляння грошей. Тобто політики наші домоглися отої поганої сторони, про яку ми говоримо. Коли людина очікує виборів, щоб набити свою кишеню. Образно кажучи, ви маєте цікавить на увазі так просту людину? Я говорю про відсоток людей, я не говорю про всіх людей. Безумовно, є ідейні люди, які підтримують, яких не купиш. Але є відсоток людей, які сьогодні зневірилися абсолютно всіх політичних силах. І вони розцінюють вибори як момент заробляння грошей. Богдан, дивіться, оця камера, вона зараз глядачі зможуть побачити ваші очі, ви зможете їм прямо в очі сказати те, що захочете, але знаєте, що я вас попрошу? От скажіть глядачам щось радикальне. Можете? Мені здається, що в моїй... От там очі. Радикально, для того, щоб щось міняти, потрібно вірити в перемогу. Потрібно дивитися, йти до людей і говорити. Але я хочу вам сказати, що радикально. Радикальна партія ще ніколи не була при владі. Навіть взяти всі опозиційні сили, які сьогодні представлені в обласній раді, основні опозиційні, вони всі були при владі. Ми ніколи не були при владі. Але ми чесні з вами, ми готові йти разом з вами, якщо треба, то будемо вила брати, для того, щоб щось наводити порядок. Починаємо з області. І останнє запитання, ні, давайте не тільки до області, про місто. Я хочу останнє запитання, не сприймайте його як провокаційне, тому що я думаю, ми перевіримо це 25 жовтня. Скільки депутатів зайдете в міську раду, зайдете в обласну раду, скільки думаєте місць зайняти? Яким буде результат, як ви думаєте, у радикальної партії? Дивіться, я, знаєте, в прогнозах і в любові, в коханні немає помилок, можуть бути погрішності. Я працюю на те, щоб завести якомога більше людей. Ми будемо виставляти список як міську, так і обласну раду, повний список людей. І на кожен округ будемо виставляти людей, які будуть боротися за кожен голос. До Чорнухи готові? До Чорнухи ми готові? Ми завжди готові. І чим більше про нас будуть лити і розказувати... Лити будуть, не сумнівайтесь. Згоден з вами. І вже лиють. І вже лиють. І ви ж прекрасно бачите і слідкуєте за позицією, що на сьогодні за наступ антиукраїнських сил, які йдуть і на Тернопільщину, що ти не маєш права сказати, як ти любиш Україну, не маєш права заспівати українську пісню, коли проти тебе вже зразу рука Москви піднімається і так далі. Тому ми готові до тої чорнухи. Але нам є що сказати. І нам є що показати. І в нас є достойні люди, які можуть переконати людей. Тому що політика – це не сидіти на дивані і думати, як за тебе проголосують. Це йти до людини, вислухати всі її болі, старатися допомогти їй. І коли ти це зробиш, ти отримуєш результат. Якщо тобі не вдалося, значить ти не зумів переконати, значить тобі не місце в політику. Йди, підмітай, бо займайся бізнесом, можливо, це твоє. А якщо ти хочеш бути в політику, то їдь в село. Ну зараз, правда, коронавірус, вибачте, трошки наламує ситуацію. Ну, вже і справді. Виходь в інтернет. Вибачте, є інтернет, Фейсбук, коментуй, розказуй, як ти бачиш розвиток міста, як ти бачиш розвиток області, що ти зробив за той період. Не то, що тобі трошки доля підфартила, впав в мішок грошей, і я вже йду в політику, бо я всіх куплю. Ні, шановний. Ти мусиш заслужити довіру. На довіру треба працювати руками. Ну і вже справді на завершення, враховуючи те, що я сьогодні безпартійний учасник програми, а не ведучий, то я теж маю право сказати вам в очі. Я на завершення кажу вам в очі, Богдане, виграєте, якщо будете більш радикальними. Це я вам в очі кажу. І можете мені сказати в очі те, що ви думаєте, ну, за результатами сьогоднішньої програми. Я готовий. Я дякую вам. Ви знаєте, радикалізм має бути поміркований.
Ми можемо радикально відстоювати національні цінності, повірте. Ми можемо радикально боротися за добробут і населення. Ви пам'ятаєте в обласній раді, на що нам казати? Як ми відстоювали громаду Білецьку, де були це договори, окрема історія, ми ще про колись поговоримо. Ми будемо говорити, нам є про що говорити. Але я хочу казати, коли речі стосуються принципових питань, ми будемо радикальні, як ніхто. І повірте, і будемо йти, і будемо боротися за своє. Тому що я все життя, в мене принцип. Ти, коли за тобою правда, треба боротися. Боротися, боротися, ще раз боротися. І дякую вам за те, що відповіли на запитання. Прощаємось таким чином. Друзі, це була програма, черговий випуск програми «Кажи прямо в очі». Сьогодні відповідав на запитання і був учасником разом зі мною Богдан Іциковський, Радикальна партія Тернопільщини. Зустрінемось у наступному випуску і знову один одному разом з учасниками скажемо правду просто і прямо в очі. До побачення.